На Рівненщині спіймали водія, що віз 150 ялинок без чіпів. Перебували вони у автомобілі ДАФ, за кермом якого був 33-річний мешканець Луцька. Дану вантажівку працівники ДАІ зупинили у Сарнах. У кузові виявили сосни, на яких не було маркування. Нам був зупинений автомобіль, який перевозив в кузові вантажного автомобіля новорічні ялинки в кількості 150 штук, на яких не було чіпів зі штрих-кодами про походження даної лісопродукції. Даний автомобіль був зупинений та доставлений до Сарнського райвідділу для вияснення питання по суті.